Більше ніж 1000 одеських чиновників хочуть підвищити свій рівень знання українською. Про це повідомили в мерії. Для цих цілей організували спецкурс, який складатиметься з 8 занять. Навчатимуться посадовці двічі на тиждень. Перша група з 30 осіб вже сформована. Як кажуть у міському департаменті освіти, перевагу віддали тим, хто виступає публічно, працює в органах місцевого самоврядування та з документами. На заняттях педагоги, а це вчителі міських шкіл, особливу увагу приділятимуть словниковому запасу одеських посадовців. До слова, кожен, хто пройде курси, отримає відповідний сертифікат.